Центр підтримки ЛГБТ-спільноти Equality East відкрився в Маріуполі понад тиждень тому. Днями на сайті місцевих петицій опублікували вимогу про його закриття. Про незадоволення діяльністю закладу містяни пишуть у соцмережах. Поддержите петицію, нечого розводити тут. Пропаганда этих отклонений от нормы должна быть запрещена. А что там поддерживать? Какие у них проблемы, кроме как лечить их надо или их родителей? Проте і пан Сергій. Чоловік згадує свою молодість. Каже, раніше розмов про людей із нетрадиційною сексуальною орієнтацією уникали. Я цих речей не підтримую. Якщо вони навіть були, ці відносини, то їх помітно не було. Поэтому... А зараз це все відкрито, тому нічого дивного. А тоді це було запрещено. А ось десятикласник Руслан вважає, таким людям необхідні підтримка та захист. Каждый человек – это своя личность, он считает по-разному, это его жизнь. Некоторые над ними могут просто их угнетать и насмехаться над ними. Представники ЛГБТ, наркозалежні, жертви насильства, працівники секс-індустрії, а також військові та переселенці. В ком'юніті-центрі обіцяють допомогти всім, хто цього потребує, каже координатор Кирило. Все нормально, ви можете працювати нормально, ви можете жити, ви можете любити и быть любимыми. Мне не хочется думать о том, что мне надо уезжать в Киев, потому что там лучше, или в Харьков, потому что там лучше, или где-то еще там, потому что там лучше, потому что, ну, почему не здесь? Почему не в Маріуполі? Центр відкрили за грантові кошти, розповідає керівник проєкту Володимир. Такі ж установи з'явилися в Дніпрі та Одесі. В закладі можна безкоштовно перевіритися на ВІЛ, поговорити з психологом і попросити допомоги в юриста. Наша основная задача в том, чтобы наш город перестал быть в лидирующих позициях в отношении ВИЧ-инфекции. Она касается не только ЛГБТ, не только геев, не только людей, употребляющих наркотики, не только секс-работников. ВИЧ-инфекция касается каждого. Неприязнь, ворожість і погрози. Психологи кажуть, люди виражають агресію до тих, хто від них відрізняється, бо невдоволені своїм життям. А подібні теми – лише привід. Скоріше те, що раніше ця тема була під запретом, а зараз вона становиться більш популярною і більш відкрита. І на самом деле в цьому є логіка. Це потрібно вводити в обозрення, тому що у нас підростає нове покоління, для якого потрібно об'яснювати і доносити, що в цьому немає нічого страшного. До кінця збору підписів петиції залишилося менше, ніж 3 місяці. Проте чиновники закрити центр не зможуть, кажуть волонтери, бо створений він за ініціативою громадської організації і діє в правовому полі. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».